Альо, Стеф, а в тебе вже був? Вже вийшов! Василю, чого ті лахи тут валяються? Занеси скоро! Чуєш, Стефа, а як не секрет, то скільки давала? 500 гривнів? Та-та, я теж так думаю давати. Ех, була б знала, менше б на тацу кидала. Все, все, давай! Значить так, Василь, 200 гривень. Скручуєш таку жменьку і пхаєш дякові в кульок так, щоб він не бачив скільки. Ти мене поняв? Later. Василю, забери. Тобі капець. Господи, помилуй. Дякую, що зайшли. Ні, ну ти мені скажи, ну невже так було важко той одяг забрати? Ти хоч гроші дав дякові? Чого ти такий тупий, як ті мої ножі на кухні? Обереш 500 гривень, доганяєш дяка, але вже не пхаєш йому в кульок, а отакво розкрий, щоб він бачив, скільки ти даєш. Ти б не поняв? Поняв, поняв. Не то, що спозорилися, то ще й за то заплатили. Добрий вечір, то...